Це ставок в селі Печеськи. Віднедавна водойма стала яблуком розбрату для громади села, бо частина жителів, здебільшого рибалки, хочуть, аби ставок був власністю громади. Громада звернулася до голови сільської ради, щоб перший ставочок взяти в користування сіл Печеськи і Ходаківці. Інші не проти, аби водойма і надалі перебувала в оренді. Якщо передати, наприклад, ставок на сільську громаду, треба, щоб хтось був організатором цього всього, щоб він міг нести повну відповідальність за цей водойом, який знаходиться на території села. Ну, якщо передати на громаду, це буде пару власників на той ставок, чи там, ну, кожен схоче керувати на ставкове. Нікому ще не відказали, якщо там піти половити ту рибу. Рибалки Печеськів кажуть, своїм коштом зарибнили ставок, а ловити рибу не мають змоги, бо не дозволяє син орендарки. Він же платний ставок. Для сільських 50 гривень, для чужих 100 гривень. За те, що ловиш рибу, да. Нижній ставок, він платний ставок. Вони налог не платять. Прийшов, поламав ці удочки, рибу викинув. Що я ловив? Пару штук. Це вже сама орендарка Наталя Процюк. Запевняє, ловити рибу дозволяє на вудку та нікого не жене, хоч і зізнається, всіма справами займається її син, а не вона особисто. Є ж люди, крім цих, ви попитайте людей всіх, не тільки ж цього, на що ж. Пожалуйста, ловлять, є ж закон, є по договору, скільки мають право риби зловити, скільки мають, все ж по закону. Ну, цим все займається. Ну, документи просто по спадковості йде на мені. Це він все розуміє в цьому всьому, так як на маму оформив, як любая людина. Договір про оренду з Хмельницькою райдержадміністрацією 8 років тому уклав ще покійний чоловік Наталі Процюк. Після його смерті у 2014-му, згідно з договором, право оренди перейшло їй у спадщину. Цього ж року в серпні Департамент екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації надав Наталі Процюк дозвіл на спеціальне водокористування до 2019 року. Натомість житель села Печеське Микола Горобець запевняє, права на оренду ставка пані Наталя не має. Розповідає, декілька років тому на цю водойму претендував ще один орендар – Валентин Гвоздій. І в 2009 році Хмельницький апеляційний суд ухвалив рішення на його користь. Як доказ, пан Микола показує копію рішення суду. Гвоздій, от то, що взяв землю, адміністрація надавала. Договір був заключений з адміністрацією. Він судився з адміністрацією, не з чоловіком. Рішення нічого до кінця було не доведено. Всі вони знають. Аби з'ясувати, на чиєму боці правда, йдемо до сільського голови. Апеляційний, значить, скасував даний договір, це те, що стоїться верхнього ставка, скасував. Але скасував суд, то скасував, але адміністрація повинна своїм розпорядженням, так як вона орендар, вона повинна скасувати на підставі рішення суду, наскільки я розумію, повинна скасувати. Сьогодні департамент, якщо адміністрація скасувала, повинна скасувати департамент. Ну, не скасували, мені немає ніяких, значить, надходжень вищестоячих організацій по даній справі. А ось рибалки, які зарибнювали ставок, права на це не мали, запевнив сільський голова. Щоб зарибити ставок чи посіяти поле, самперед треба, щоб воно було законно оформлене все, юридично. Сьогодні, навіть би він був вільний ставок, так, допустимо, що він вільний ставок, значить сьогодні сільська рада може надати, але на конкурсних підставах. Сільський голова запевняє, сподівається на порозуміння між односельцями. Рибалки ж пообіцяли, що з'ясовуватимуть правомірність оренди водойми в Хмельницькій райдержадміністрації та в Департаменті екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації. Ми будемо стежити за ходом справи.